Це просто якесь іздівательство було. Нам сказали, по-перше, нас не попередили, що ми можемо виїжджати. Ми узнали через дочку, яка знаходиться в Чехії. Там ніде зв'язку немає, крім одного єдиного магазина, де Wi-Fi є. І ми по Вайберу узнали, що буде відправка на Запоріжжя. Ми прийшли з сумками самі, нам ніхто не допоміг, і ми не питалися у когось допомогу брати. Ми прийшли, у 2 години прийшли журналісти, почали спілкуватися, потім почали питати, хто їде на Україну. Ми всі підняли руки. Вони почали нам казати, чи ви підете до Новоазовська, до Ростова-на-Дону. Ми сказали, ні, ми хочемо на Україну. Потім ще десь у годин 17 вечора нас посадили у автобуси. І в якому напрямку ми їхали, нам ніхто не повідомив, чи ми дійсно їдемо на Україну, чи нас кудись ведуть, бо вони нас возили тільки по своїй території. Тобто, якщо з Маріуполя ми їдемо 3 години машиною, ми їхали 19 часов. Це в дорозі, оце ми були 29 годин. Нас не кормили, нічого, з нами дуже поступали неохайно. Коли ми проходили оцю фільтрацію, це було щось страшне. Мужчин викидували. У мене чоловік інвалід війни, перерівняний до інвалідів Великої Вітчизняної війни. Я його опікун. Коли я сказала, що я повинна сама за його відповісти, бо він не може, в нього друга група інвалідності. То вони мене просто послали хорошим текстом. Ми сказали, нехрен тут перед нашими очима бігати. Ну що, МЧСники нам нічого не дали, держали нас, возили сьогодні нас по таким дорогам, наче ми самі зрозуміли, що це робиться все спеціально, щоб затягнути, щоб ми не в'їхали в Україну, щоб нас перестали ждати ці автобуси, які вже ждали, нас чекали дуже довго. Це було просто жахіття. Сьогодні просто жахіття. А ще було дуже страшно, коли ми зупинилися на мосту, уже до дороги в'їзда Орєхово. Ті воєнні, які нас супроводжували, іщезли. Оставили тільки, водителі іщезли, оставили тільки наші 3 автобуса, бо один зламався, нас з'єднали. І вийшло так, що і тут пролунав вибух. Вибух пролунав іменно з їх сторони. І ми злякалися, ми почали хватати своїх дітей, внуків і виходити на вулицю. Автобус, двері були закриті, ми почали кричати, відкрити нам двері. Ми не знали, що робити, все. Нам ніхто нічого не казав, куди ми їдемо. Чи ми поїдемо, чи ми доїдемо в Запоріжжя. Ми просто сиділи і плакали. Коли ми вже їхали і побачили наші автобуси, ми просто плакали. Тому що це де вас чекали автобуси? Невозможно. Нас чекали приїхали до Вольховку. Вони нас супроводжували там такими вже, наче бойовики такі. Наші хлопці нас забрали. Ми дуже вдячні, що ми на своїй рідній Україні. Ой. Що в нас немає такого жаха, що в нас буде вода, буде світло, буде зв'язок, що наші діти будуть їсти те, що треба, і ми не будемо стояти сотнями в черзі за водою і за якоюсь конфеткою, яку нам кидали, як собакам. І нам постійно казали, вони вивчили все це, вони казали постійно, 8 років нам було погано, а тепер Маріуполь крутий, будьте і ви такі. Некоторі казали, що, а чого ви сюди прийшли? Ми вас звали, ми їли, пили, робили, працювали, у нас зараз нема нічого. У нас райони вибиті, ви не можете навіть
бачити цей жах. Це просто немає Маріуполя, це руїни, нема заводів, немає скверів, немає театра, немає центра, немає інфраструктури, то, що ми 8 років піднімали. Нема нічого. Нема нічого. Нашим дітям, кажу внукам, як собакам ті конфети давали. З таким надмінним лицом Росія прийшла визволяти. Не треба нам вони. Ми жили в своїй країні, ми хочемо жити в своїй країні. І хочемо бачити наших дітей щасливими тут. І я вважаю, що все буде добре. І побіда буде за нами. Не можуть загарбники